День велосипедиста України – чудова нагода провести свій час корисно та спортивно. Цієї неділі, 28 травня, в Кременчуці відбудеться благодійний велопарад. Усіх любителів залізних коней запрошують долучитися. Маршрут ми трошечки змінили, це буде сюрпризом. Приїжджайте подивитись. Наш новий спонсор на старті велопараду буде проводити дегустацію швейцарських вітамінів «Новел». І якусь кількість вітамінів ми подаруємо учасникам. Мета велопараду – зібрати гроші на виготовлення перископів, які стануть в нагоді військовим Збройних сил України. Тож кожен матиме змогу долучитися до цієї благодійної справи. За цей час хлопці, які виготовляли перископи, вже дуже розширили свій асортимент. На старті велопараду вони розкажуть, що вони виготовляють зараз, які кількості і куди вони все це відсилають. Тож приїжджайте, доєднуйтесь, донатьте на ЗСУ, покажіть Кременчуку, скільки нас велосипедистів. Слава Україні! Цьогорічний велопарад має подвійний старт. О 17:00 на Молодіжному біля Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» та о 18:00 розпочнеться основний старт біля Палацу культури «КРАС». Тож долучайтеся та проведіть цю неділю з користю. Валерія Лисенко, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.